Телеканал «Еспресо» «Біла церква» намагались пограбувати. О півдні молодик зайшов на студію та спробував прихопити дороговартісну камеру. Але завдяки вчасному реагуванню співробітників каналу грабіжнику не вдалося її винести. Лише пошкодив кабелі. При собі 20-річний чоловік мав ніж і алкоголь. На місце інциденту оперативно прибули правоохоронці, які задокументували даний злочин. За словами крадія, йому підказали, куди йти. Поліціянти забрали молодика до відділку для встановлення всіх деталей інциденту.